Зачекай. А що говорить Біблія? Ну що ж, друзі, як і було анонсовано, сьогодні в нас сьогодні на прямому телефонному дзвінку пастор Володимир Шевчук. Володимире, вітаємо вас. Доброго дня. Добрий вітаю всіх. Добрий день, дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз? Настрій чудовий, погода сонячна, я недалеко від Чорного моря, тому маю особливе благословіння. Стосовно безпеки, це питання відносне в нашій країні, однак почуваю себе зараз під Божим захистом. Слава Богу. Певно. Слава Богу. Володимире, ми сьогодні говоримо про любов до ближнього, і дуже цікаво вашу думку почути. Як би ви сказали, що означає любити ближнього як самого себе у контексті християнського вчення? Цікаве запитання, і тема доволі обширна. Я розумію, це матеріал не для одного, тільки етеру. Тут, напевно, декілька зустрічей треба зробити. Однак, на початку я би хотів би згадати, звідки взяті ці слова. Взагалі, історію Святого Письма, якщо можна коротко нагадати і нам, і в нашій дискусії, і нашим слухачам. Ця історія записана в трьох Євангеліях – Марка, Матфія, Луки. І, наприклад, в Євангелії від Марка – це 12 розділ, 27 вірш. Контекст історії такий. Один з книжників підходить до Ісуса Христа, до учнів його, і задає питання, провокуючи Ісуса Христа. Він його питає, як котра заповідь перша з усіх? 28 текст. І тут Ісус відповідає, люби Бога, я так коротко переказ роблю довільний, всім серцем і розумом, і однаково з нею люби свого ближнього, як самого себе. І от ми сьогодні з вами говорити, що це означає і чому так Ісус Христос сказав. Трактування богослів'я нашого адвентистського і взагалі от християнського богослова збігається на тому, що Ісус Христос цими двома фразами убібрав в себе всі 10 заповідей. Отже, якщо люби Бога – це перші 4, які ми знаємо, то люби ближнього – це решта 6 заповідей, які ми знаємо із Моїсеєвого закону. Отже, якщо так доволі просто і буквально, то люби ближнього як самого себе – це 6 заповідей з 5 по 10, їхнє виконання. А тоді виникає в мене таке питання, власне. Якщо ми говоримо загалом про любов до ближнього саме в контексті християнства, то яким чином ця любов до ближнього відрізняється від тої любові, як люди сприймають її в світі, от саме з християнської точки зору і загалом? Тут, напевно, треба уточнення стосовно любові як такової. Якщо ми знаємо Святе Письмо, то слово «любов», яке ми маємо в нашій мові, в українській або російській, або навіть англійській, то це там одне або два різних слова, там «кохання», «любов», то в єврейській, в грецькій мові це було набагато більше слів, зазначенням, які переводяться як «любов». Основні, які нас використовують, це 4, там ерос, сторге, філія і агапе. Це різні види любові. І от про яку тут йде мова, оце вже більш цікавіше. Тому що у чому відмінності від любові до ближнього, від інших видів любові? Любов до ближнього – це точно не буде любов ерос, яка, знаєте, така палка, пристрасна любов, яка виникає між чоловіком і жінкою, там, на певних етапах їхнього там спілкування, зустрічань, між тим, закоханості. Тобто не про цю мову, не про цю любов йдеться в цих віршах. І, напевно, навіть не про сторги, як ніжність і дружбу, як у стосунках, знаєте, між чоловіком і дружиною вже там в роках, коли вони прожили між собою 10, більше років. Тут, напевно, йдеться більш про любов агапе або філія. Агапе – це безкорисна, жертовна любов, яка готова заради інших себе десь поставити на другий план і свої потреби, бажання якби відкласти і зробити для іншого те, що йому необхідно.
Тому в наш час ця філософія не дуже популярна. Спочатку подбай про себе, про свій розвиток, про свій стан, а вже потім, якщо в тебе буде все добре, можна потурбуватись там якось іншим поділитись. А біблійна любов, агапе, вона якраз про те, що ти повинен зробити іншому краще, ніж собі. Тобто, Володимире, саме так виглядає щира і нелицемірна любов до ближнього? Пам'ятаєте текст, в якому розкривається, що таке справжня любов? Це послання до Коринтян, 13 розділ. Так, в якому де любов, так. Так. Оцей весь текст величезний. Так, там не так багато, але він розкриває, як виглядає справжня нелицемірна любов. І я, напевно, зараз відкрию, деякі моменти зачитаю, бо перескажу, якщо у нас є на цей час. Добре? Так, звичайно. Прекрасно. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняються, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Але любов ніколи не перестає. От таке величне представлення любові у Святому Письмі. А якщо ми говоримо про практику, ми з вами розібрались так теоретично про любов до ближніх, що це таке, в чому вона проявляється. Але в теорії ми всі молодці часто буваємо. А що ми можемо зробити от конкретно для того, щоб виявляти любов до ближнього в нашому повсякденному житті, в побуті? Гарне запитання, практичне. І на нього можна було б відповісти, знаєте, як провести міні-тренінг там по прокачуванню наших навичків з любові. Однак я, напевно, коротко просто нагадаю те, що сказав Ісус Христос в Євангелії від Івана в 15 розділі, 5 вірш. Він сказав таку річ, що ви мої послідовники, ви мої учні, однак без мене ви не можете робити нічого. Доброго мається на увазі, зле ми можемо без нього робити. І Ісус зробив такий приклад. Він сказав, я лоза, а ви мої гілки. І якщо ви будете на мені, зі мною, то принесете плід. Якщо ні, то не буде у вас, напевно, такого проливу любові. Тому дуже просте таке пояснення і побажання, як навіть не побажання, а конкретний крок. Якщо ми з Ісусом Христом, тобто ми на нього орієнтуємось, з ним тримаємось і свою віру, то через нього ми зможемо отримати силу, натхнення, мудрість, там терпіння і всі ці речі, які необхідні, щоб у нас був такий прояв любові, про який говорить апостол в посланні до Коринтян. Володимире, дуже дякую вам. Про ці кроки ми з вами поговорили, але мене ще цікавить таке питання. Дуже часто на передній план в нашому житті виступає наш егоїзм. От, у мене таке питання. Як боротися з цим власним егоїзмом? І як можна навчитися ставити потреби ближнього на перше місце? Ну, тут, напевно, відповідь буде трохи схожа з попередньою. Звичайно, ми можемо там десь себе стримувати, десь вчитися там змовчати, намагатися робити більших справ гарних. Але цього всього досягали і фарисеї. І ми знаємо, що Ісус Христос в більшості їхній формат любові не привітав, а навіть трошки засудив, оскільки вони були лицемірами. В Євангелії від Матфія в 11 розділі, 28 по 30 вірш, це завершення розділу, Ісус говорить, «Прийдіть до мене, і я заспокою вас, навчіться від мене, і матимете спокій», і так далі. Там контекст, звичайно, трошки інший, але принцип той самий працює. Як боротися з егоїзмом? Як навчитися? Споглядати на Ісуса Христа, прийти до Нього, і тільки Він дає сили в цьому. Тому що це, знаєте, це не та навичка, де, наприклад, там тіло
нашу підтримати або англійську мову вивчити. Це речі духовні, глибинні, які без Бога дуже складно змінити або на них попливати. А якщо говоримо про біблійні приклади, могли би ви зараз назвати, можливо, якісь історії або ж притчі саме з Біблії, які могли би для нас сьогодні проілюструвати оцю концепцію любові до ближніх? Можливо. У нас в Святому Письмі є достатньо таких історій. І, напевно, найвідоміша притча – це про доброго самарянина, яку знають, напевно, у всіх і християнських деномінаціях, і, напевно, в інших релігіях. І сьогодні я б, напевно, не хотів би її згадувати, ну, як такий яскравий приклад, а хотів би більш таку історію з Старого Заповіту. Книга царів, друга, тобто, якщо це українська мова, то це друга царів, якщо російська, четверта книга царств, п'ятий розділ. І там є така історія про дівчинку і сирійського воєначальника, якого звали Нейман. Пам'ятаєте, напевно, цю історію, так? Так, так. Контекст її такий. Сирійська держава захопила Ізраїль. В нашому контексті зараз в Україні ми частково розуміємо, що це означає. Забрала в полон людей, завезли їх на іншу територію. І от серед них забрали були маленьку дівчинку. Не сказано про її батьків, можливо, її батьки були вбиті. Можливо, десь в інше місце були забрані, але сказано, що дівчинку цю забрали в полон, і вона була служанкою в домі офіцера військового. І сталося так, що він був хворий, і там такі цікаві слова, я не буду їх прочитувати, але там така фраза. Дівчинка каже жінці Німана: «О, якби ваш чоловік, мій пан, поїхав до Божого пророка, то пророк би його зцілив». І там така фраза, саме так побудоване речення, от її слова, що там відчувається жаль і бажання, щоб так і відбулося. Тобто воно не сухе таке, знаєте, десь під тиском її там катують, і вона говорить цю інформацію, а вона просто от з любові, так, співчуттям таким величезним, говорить: слухайте, давайте я вам якось допоможу, я просто знаю таку людину, пророка в нашому царстві, то він би міг врятувати вашого чоловіка. І ми знаємо, що далі вийшло. Нейман поїхав, і пророк його зцілив. І от мотив цікавий. Це дівчинка бажає добра своєму ворогові. І хоча її ніхто про це не просив, і вона могла цього не робити, однак вона рятує життя, ну, якби своєю порадою, своїми словами, тому, хто зруйнував її життя. Я в цьому вбачаю от такий от, не знаю, приклад того, коли ми любимо ближнього так, як і себе. Бажаємо йому, незалежно від того, який він, бажаємо йому щастя і добра. От, Володимире, ви згадали цю історію, і знаєте, в мене питання перегукується з цією історією. На вашу думку, як у сучасних умовах, коли суспільство дуже роз'єднане, як християнам вдається зберігати і поширювати любов до ближнього? Як це можна продовжувати? Є дуже гарний псалом, з якого я от використовую для себе особисто, силу черпаю і от користуюсь ним. Це 121-й псалом, також відомий в християнстві, на нього пісні покладені. «Свої очі», я зачитаю перший вірш, псалом 121-й. «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю». Скажу вам так, що життя наше зараз, на сьогоднішній день, воно намагається усім чином забрати спокій з серця християн, не тільки, просто людей. Сіє паніку, тривожність, багато проблем виникають, різних страхів і інше. І все це нас від Бога відводить, і наш погляд, він, якось, знаєте, спускається нам під ноги. Ми постійно дивимося перед собою, тому що хвилюємось, переживаємо, і гнітить нас це все. А ось погляд до гори, до неба, ну, якби там зводжу на гори, мається на увазі у вишину дивитись.
Я от інколи, знаєте, собі практикую, виходжу вранці і дивлюсь на небо. Дивлюсь і так намагаюсь, знаєте, собі уявити там, що Бог, планети, ангели, і він все контролює, він дивиться, він поряд з нами, він зараз в нашому місці, серед наших питань, немає світла, він поряд з нами, і стає легше, стає якось спокійніше на серці, і потім приходять сили і радість знову поводитись так, як Христос велить. Тому такий от момент, шукати натхнення, шукати його натхнення в Святому Письмі, спогляданні на природу, на роздум в молитві. Отакі от. Дуже дякуємо вам, Володимире. А тоді в мене наостанок є ще до вас питання. Можливо, щось ми не охопили по цій темі, або маєте ще якісь думки. Зараз маєте чудову можливість ними поділитися в контексті побажання нашим слухачам або якоїсь рекомендації. Знаєте, в глобальному плані ми зараз зосереджені на, я маю на увазі, в нашій країні на визволення, на мир, всі його ці люди бажають, але в глобальному плані ми розуміємо, що зло є на нашій планеті, і воно не зникне, поки Христос не прийде. Воно буде в різних формах проявлятися, шкодячи людям і роблячи так, щоб ми мали зневірення і сум, роздратування. І от в мене таке побажання для нас, щоб ми в цьому вбачали загальну велику боротьбу, що диявол хоче, щоб люди були роз'єднані, щоб люди були злі, щоб ми один одного критикували, вбивали, зневажали. Однак Ісус Христос казав, що ви світло, і дізнається світ про те, що ви мої учні, якщо матимете любов перед собою, між собою і один з одним. Тому хай любов один з одним, до якої ми прагнемо, це не буде, знаєте, просто елемент виховання, чи манери, чи просто культура, а це буде величний статус дітей Божих. Щоб ми з вами, дорогі слухачі, відрізнялися від синів тьми, тим, що матиме любов один з одним і з іншими. Хай нас благословить цьому Господь. Дуже дякуємо, Володимире. Хай Господь благословить і вас, і вашу сім'ю. Дякуємо за те, що ви до нас сьогодні приєдналися, і дякуємо, що ви допомогли підняти і дати відповідь на ці цікаві запитання. Вам бажаємо Божих благословень, всього вам найкращого. Ще почуємось. До побачення. Дякую, навзаєм. До зустрічі. Лише світло, лише добро, лише надія. Радіо «Голос надії».